У місті за державний кошт відремонтували дорогу та встановили тротуари. Міський голова Рахова каже, на такі зміни чекали вже давно. Встановили нові тротуари, змінили дорожній одяг, встановили нове асфальтне покриття. Ці всі роботи зроблені за кошти державного бюджету, завдяки субвенції, дякуючи нашому депутату, народному депутату України Василю Васильовичу Петьовці. Цю вулицю чи не найбільше люблять саме туристи. До речі, нею ж відбувається і основна хода на найбільшому фестивалі краю «Гуцульська бринза». Міський голова зізнається, сам уже кілька разів чув схвальні відгуки від туристів. Каже, і це не єдині зміни у місті. За державний кошт вдалося і збудувати нові трибуни на місцевому стадіоні. В Рахові футбол дуже люблять і поважають. Цього року команда з міста взяла участь у чемпіонаті області вищої ліги і показала дуже гарні результати. Розуміємо, що для виступу в чемпіонаті області у вищій лізі нам необхідно мати відповідну інфраструктуру. І цього року ми розпочали завдяки субвенції з державного бюджету і побудували ось ці гарні сучасні трибуни. Гроші на будівництво нових трибун надійшли із державного бюджету і субвенції, яку отримали також за сприяння народного депутата України Василя Петьовки.